Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі футбольні новини. Спочатку заголовки нашого випуску. Шевченко повертається на футбольне поле. З ким Андрій зіграє незабаром? Донецький Шахтар у Лізі чемпіонів уже у групі. Як справи у збірній у Мудрика? Який клуб зацікавився Зінченком? Сьогодні день народження Руслана Малиновського. Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Разом ми сильні. Підтримайте українську армію грошима, скануйте QR-код під час перегляду нашого відео новин і переходьте за посиланням. Україна переможе! Друзі, щиро дякуємо вам за підтримку нашого каналу спільного. Нас вже майже 40 тисяч. Натискайте вашу вподобайку, ваш лайк. Піднімайте великий палець догори прямо зараз. Чекаємо. Дякуємо, ваші лайки, вподобайки розвивають наш спільний канал. Також, хто ще не підписався, запрошуємо щиро стати підписниками нашого каналу першого футбольного. Натискайте на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Сповіщення будуть приходити про нові відео на нашому каналі. Отже, щодня у нас новини плюс трансляції найцікавіших матчів. Розклад матчів наприкінці випуску традиційно. Зараз переходимо до новин. Андрій Шевченко повертається на футбольне поле і Шева знову у збірній, цього разу у складі збірної світу. Андрій Шевченко має зіграти в благодійному матчі проти національної команди Англії 12 червня у Лондоні. Цитую Шеву: «Я повертаюся, гра ще ніколи не була такою важливою, як зараз», стверджує Андрій Шевченко. У складі збірної світу зіграють Арсен Венгер, Патріс Евра, Робі Кін та інші. За англійців вийдуть Гаррі Невіл, Джеймі Каррагер, Девід Сімен та інші. Зустріч проходитиме під егідою ЮНІСЕФ. Чекаємо повернення Шеви. До речі, колишній головний тренер збірної України та Джену Андрій Шевченко може стати президентом футбольного клубу «Пескара». Про це повідомляє «Кальчо Меркато». Поки що невідомо, чи збирається Шевченко придбати клуб. Є інформація, що він може стати представником групи інвесторів. Зазначається, що зараз український фахівець перебуває у «Пескарі» і вже зустрічався з нинішнім власником клубу Даніело Себастіані. Очікується, що Андрій буде присутнім на сьогоднішньому матчі проти «Губіо», який відбудеться у рамках першого раунду плей-офф. Нагадаю, що «Пескара» – це клуб третього за силою дивізіону Італії. Далі до справ збірної України. Другий тренувальний день на зборі національної команди у Словенії відбувся. Перейшли на режим дворазових занять. Щодо Михайла Мудрика, то він присутній на полі, на тренуваннях, але виконує поки що лікувальні вправи статичної напруги на м'язи, не навантажуючи при цьому ту частину ноги, яка викликає у нього дискомфорт. Побажаємо Мудрику якнайшвидше відновитися, ми на тебе розраховуємо. Визначився час початку матчу національної збірної України проти Борусі з Мюнхен-Гладбаха. Поєдинок національної команди, нагадаю, відбудеться 11 травня, початок о 21:45 за київським часом. Пряма трансляція на першому футбольному о 21:30. Тож, друзі, не пропустіть, будемо разом вболівати за наших футболістів. Матч відбудеться на клубному стадіоні «Борусія Парк» 11 травня. Всі разом. Тим часом президент Української асоціації футболу Андрій Павелко розповів, як триває пошук суперників для контрольних матчів збірної України у травні. Цитую Павелка: «Усі варіанти, які зараз відпрацьовуються, перш за все, є вибором тренерського штабу. У нас кілька їх, це можуть бути і збірні, і клуби. Зараз на стадії ми завершення перемовин про наступні матчі для збірної України. Крім Борусії, буде ще 3 або 4 поєдинки. І, скоріше за все, це будуть і клуби, і національні збірні», зазначив Андрій Павелко. Тож чекаємо, одразу, друзі, вам повідомимо, будьте з нами, слухайте новини на першому футбольному. Дякуємо за ваші вподобайки. Визначено також час початку матчів за участю національної збірної у Лізі Нації у новому сезоні. Нагадаю, що разом зі збірною України у нашій групі грають Шотландія, Ірландія та Вірменія. Точніше, поки що готуються там зіграти.
Виїзний матч проти Ірландії збірна України проведе у Дубліні на стадіоні Авіва. А ось гостьова зустріч нашої команди проти шотландців відбудеться у Глазго на арені Хемден Парк. Перший матч за участю українців у Лізі Націй 8 червня. Матч проти Ірландії у Дубліні. Пряма трансляція на Першому футбольному, тож будьте з нами, також боліваємо і у Лізі Націй за Україну. Україна переможе! Тим часом донецький «Шахтар» напряму потрапив до групового етапу Ліги чемпіонів. Після того, як усунули російські клуби, а «Вільяреал» припинив боротьбу за Лігу чемпіонів, донецький «Шахтар» автоматично потрапив до групового етапу наступного сезону. Щодо київського «Динамо», то кияни стартуватимуть із другого кваліфікаційного раунду. Чекаємо на суперників, жеребкування влітку. До Ліги чемпіонів відбувся один із півфіналів матч-відповідь Вільяреал-Ліверпуль. Мерсісайдці, поступаючись 0-2 після першого тайму, у другому тричі забили і відправили Вільяреал за борт змагань. Таким чином Ліверпуль – третій фінал за 5 років для команди Клопа. Ну а жовтій субмарині можна подякувати за один тайм, все ж таки інтрига була, 45 хвилин, команда класно виглядала на футбольному полі, підтримували їх шалено вболівальники, два м'ячі забили, але потім все, потім Ліверпуль довів, що він найсильніший. Нагадаю, що сьогодні матч у Мадриді на Сантьяго Бернабео, суперматч Реал Мадрид Манчестер Сіті. Команда Олександра Зінченка спробує довести, що вона гідна фіналу. Нагадаю, що у першому матчі, який ми разом з вами коментували, 4-3 Ман Сіті у Манчестері переграли королівський клуб. Як воно буде сьогодні і чи вийде Олександр Зінченко? Друзі, пишіть у коментарях під цим відео. Цікаво вашу думку почитати. Ну і як ви вважаєте, чи пройде Манчестер Сіті до фіналу? Тож чекаємо, обов'язково пишіть. Пряма трансляція сьогодні на нашому каналі матчу Реал Манчестер Сіті. О 21:30 маємо вас привітати, тож не забудьте, приєднуйтеся і друзів приводьте. Будемо разом вболівати за Сашка Зінченка. Тим часом український гравець Ман Сіті Зінченко зацікавив відомий англійський клуб. Лондонський Арсенал стежить за ситуацією навколо 25-річного українця. Головний тренер канонірів Мікель Артета планує посилити саме позицію лівого захисника у літнє трансферне вікно. Артета незадоволений тим, як грає Нуно Таварыш на цьому місці. На його думку, він провалює сезон. Також у Кірана Тірні травма, він вибув на тривалий час. І таким чином лівий захисник Арсеналу дуже потрібен. Втім, про можливий трансфер Зінченка поки що не йде серйозно мова. Він вважається лише однією з багатьох кандидатур у шорт-листі лондонського Арсенала. Про це засвідчує Daily Express. Нагадаю, що контракт Олександра Зінченка з Манчестер Сіті розрахований до літа 2024 року. Стежимо за розвитком подій. Друзі, в ефірі футбольні новини. Дякуємо вам за ваші вподобайки, за ваші лайки. Вони дуже важливі для нашого каналу. Хто ще не натиснув великий палець догори, можете прямо зараз це зробити. Чекаємо. Підписуйтесь на наш канал, ті, хто любить футбол, новини футболу щодня, плюс трансляції найцікавіших матчів у радіоформаті. Коли ви не зможете подивитися, футбол буде завжди разом з вами, якщо ви у нашій команді першого футбольного. Ну а щоб нічого не пропустити, натискайте на дзвіночок, сповіщення будуть приходити, і все це дуже і дуже зручно. Отже, анонс наших наступних трансляцій наприкінці випуску, а далі у нас піде мова про таке. Що сказав тренер футбольного клубу «Львів» про можливі варіанти початку нового сезону в українській прем'єр-лізі? Андрій Воробей дав свій прогноз на матч із шотландцями, ну а сьогодні день народження Руслана Малиновського. Продовжуємо. Наставник футбольного клубу «Львів» Олег Дулуб висловив свою думку щодо сценарію проведення наступного сезону для команд української прем'єр-ліги, цитую Дулуба. Провести сезон можливо на заході України. Коли була епідемія коронавірусу, чемпіонат Казахстану проводили в одному місті на базі стадіону «Кайрат».
Навіть якщо українська прем'єр-ліга розшириться до 18 клубів, то стадіонів вистачить. Грати командам УПЛ в інших лігах – ідея досить непогана. На мою думку, це дасть збагачення українському футболу щодо досвіду. Клуби опиняться у чемпіонатах, де грають по-іншому. У всіх країнах сповідують різний стиль гри. Десь наголошують на фізпідготовці, десь на тактику, десь на атаку, десь на захист, зазначив Олег Дулуб. Друзі, ну а що ви думаєте з цього приводу? Ми продовжуємо говорити про те, які ідеї підходять, які ні, якщо українські клуби дійсно почнуть грати в інших чемпіонатах. Пишіть у ваших коментарях під цим відео, чекаємо. Екс-гравець Донецького Шахтаря та збірної України Андрій Воробей поділився думкою про перспективи національної команди у матчі проти Шотландії. Цитую Воробея. Люди, які викликаються до збірної, це найкращі футболісти України. До того ж, дуже важливу роль відіграє тренувальний процес, який запропонує своїм підопічним головний тренер. На мою думку, важливо, щоб виконавці набирали форму за рахунок товариських матчів. Хотілося б, щоб до 1 червня збірна підійде у своїх найкращих кондиціях, наскільки це можливо у нинішній ситуації. А щодо моральної складової, то у досвіді Олександра Петракова я не сумніваюся. Він чудовий мотиватор. Збірні України до снаги вирішити головне завдання відбору чемпіонату світу і поїхати до Катару, зазначив Андрій Воробей. Ми приєднуємося до думки Андрія, я думаю, ви також. Дякуємо, позитив є. Продовжуємо і про день народження Руслана Малиновського. Саме сьогодні він народився, йому виповнюється 29 років, народився у Житомирі. Півзахисник виступає, нагадаю, за італійську Аталанту у серії А та національну збірну України. А взагалі-то Малиновський вихованець Житомирського Полісся, Житомирського футболу та Донецького Шахтаря, за які грав у змаганнях дитячо-юнацької футбольної ліги. Дорослий контракт із донецьким клубом Руслан підписав у 2011-му. Грав за «Шахтар-3», потім Малиновський на правах оренди виступав за «Севастополь» та «Луганську Зорю». У 2017-му відправився в оренду за кордон бельгійський «Генк». Наступний його клуб. Трансфер українця виявився наскільки вдалим, що вже через рік Генк викупив права на українського футболіста. Ну а влітку 2019-го продав Малиновського в італійську Аталанту. Виступи за збірну України U19, U21 також пам'ятаємо Руслана Малиновського. Ось за головну команду країни він дебютував у матчі 2015 року. Це був матч проти Латвії. Усього на рахунку Руслана 45 матчів у складі синьо-жовтих. Він забив 6 м'ячів і сподіваємося, що найпам'ятніші м'ячі він заб'є ще незабаром. Зокрема, у ворота збірної Шотландії. Друзі, як ви вважаєте, чи заб'є Руслан Малиновський? Чекаємо на ваші дописи. І на цьому поки що все. Дякуємо за вашу підтримку, за ваш великий палець догори. Разом ми сильні, тож натискайте і розвиваємо наш спільний канал. Під'єднуйтеся, підписуйтеся, хто цього ще не зробив. Нас уже майже 40 тисяч у нашій команді першого футбольного. Тож щодня у нас новини плюс трансляції найцікавіших матчів. Щоб їх не пропустити, натискайте на дзвіночок і сповіщення до вас будуть приходити. Ну а тепер щодо матчів. Сьогодні у нас матч Реал Мадрид-Манчестер Сіті. За Олександра Зінченка вболіваємо і бажаємо його команді пробитися до фіналу. Не знаю, як ви, за кого вболіваєте, пишіть. Ну а вже в четвер Андрій Ярмоленко. Якщо поставить його Девід Моїс або випустить хоча б на заміну, наші емоції будуть ще більш позитивними. Айнтрахт Весгем. Матч відповідь півфіналу Ліги Європи. Пряма трансляція на першому футбольному о 21:45 також. Тож не пропустіть. Віримо, вболіваємо, підтримуємо, об'єднуємося і лайкаємо. Чекаємо на вашу допомогу. Слава Україні! До зустрічі! Ваш перший футбольний.